Лише одна цікава властивість, яка пов'язує параметри ідеалу. Значить, ідеали кільця БН як мінімум. Це просто лінійний код, та це просто підпростір векторного простору. Тобто давайте розглянемо таблицю, розглянемо лінійний код над полом G2, який складається. З векторів значень вольових функцій, що належать заданому ідеалу І. Тобто візьмемо і запишемо один підходний. У цій векторії у вигляді такої таблиці. Ось тут будуть функції, що належать ідеалу І. Тут будуть функції перелічені. Усі функції з інтегралів. Тобто рядки таблиці занумеровані функціями, які належать ідеалу. Пробігають туди. А стовпці таблиці аргументами. Тільки векторами. А на перетині нехай стоїть значення функції, плюс х. От якщо взяти і записати просто вектори значень цих функцій з ідеалу нашого, як вікові вектори довжини 2 в степені n, один під одним, то ми отримуємо що? Лінійний код. Чому лінійний? А тому що ідеал і сума двох кодових слів, або векторів такого вигляду. Знову буде кодовим словом цього ж самого. І ідеал сума двох функцій з І знову належить І. Підпростір фактично. Векторного простору БН над полом з двох елементів. Якщо це підпростір, якщо це лінійний код, то скільки елементів може в ньому бути, в принципі, степінь двійки. Тобто, фактично, якщо К є вірність ідеалу невекторного простору, на G2, то порядок ідеалу від 2 в степені К. Для деякого К від 0 до N, в принципі. От за допомогою такої таблиці, цієї ілюстрації, можна побачити наочно, де буде анулятор ідеалу знаходити. Можна нарисувати, намалювати анулятор цього ідеалу. І співвідношення знайти між вірністю ідеалу та потужністю множини його нулів. Давайте ще раз нарисуємо цю таблицю. Вона має розмір 2 в степені К на 2 в степені Н. Рядками таблиці, де просто вектори значень усіх функцій, які належать нашому ідеалу І. Рядками є вектори значень функцій, що належать ідеалу І. Як показати множину нулів ідеалу в цій таблиці? Де будуть, де вже від І? Бо тут І пробігає
подвійкових векторів, а значить множину виліт і теж. Ну, виліт і буде саме там, де в таблиці будуть що? Нульові стовпці. Якщо ви візьмете усі всі нульові стовпці в цій таблиці, то це і буде виліт. Так, зрозуміло це, так? Множина нулів реалу, складається з таких стовпців фактично, так? А нульові стовпці в таблиці. З таких х, так? Нульові стовпці. Де усі функції ідеалу повертаються до неї. Тобто в цій таблиці, у цьому ідеалі, у цьому коді лінійному, так, буде певна кількість стовпців, які цілком нульові. І от всі ці стовпці, якщо забрати в єдину, так, вони утворюють. Ну, а це буде наповнення. Дивіться, оці вектори попально різні. Вектори у цій частині таблиці легкі, попально різні. Ну вони якщо співпали десь, да, то був глиток, ну, була принаймні одна координата, да, яка додалася до множини великій. Так? Ну, щоб вони співпали тут, так? Тут то вони співпадають теж, так, то близько складається з різних слів. З різних, так, зрозуміло, що? Ну ось, тобто дивіться, що ми маємо. Є двійкові вектори ось такої довжини, так? Двійкові вектори. Попарно різні, їх два степені краю, вони мають ось таку довжину. Звідси що випливає? Та не вище ніж, правда? Та не вище ніж. Ця довжина. Так? Якщо у вас є двійкові вектори довжини n, їх не може бути більше ніж 2 в степені n. Якщо є двійкові вектори ось такої довжини, а їх 2 в степені k, то їх не може бути більше ніж 2 в степені c. Довжина. Ну, тобто, з того, що ці слова в таблиці, да, які відповідають точкам, що не належать множині, попарно різні, да, вбиваю, що там. Не переміщує. Що да, не переміщує. З іншого боку, і, значить, протилежна нерівність теж має місце. Да? Протилежна нерівність теж має місце. Ну, давайте це проведемо. Да? Якщо функція f, ну, якщо функція f, точніше, якщо вектор, да? Якщо вектор x, ну, не належить до i, да? То ми вже користалися цим, да? Існує функція f і що f від x є одиницею. І фрагмент вектора значень цієї функції є в цій таблиці. Да? Це зрозуміло, да? Ну, тобто f належить ідеалу, да? І ось десь тут. Обмеження цього вектора на множину v мінус i повинно бути. Ну, звідси випливає, да, що ця потужність є не більше, ніж кількість різних рядків у таблиці. Тобто навпаки. Щось я забув, так? Зараз. Що? Що за...
сейчас что закрутает. Тобто як доводиться, якщо функція обертається в нуль на множині ВІ, да? Якщо функція обертається в нуль на множині ВІ, то вона що належить ідеалу І, так буде в этом нулі. Ідеал однозначно визначається там множина. Тут отже, кількість функцій і кількість усіх функцій, які обертаються в нуль тут на множині ВІ, не більше, ніж порядок ідеалу. А кількість таких функцій, як підраховувати, вони на множині ВІ в нуль обертаються, а нарешті області визначення як завгодно задаються. Так? Тобто число функцій, кількість функцій, які є два в степені, так? Вм плюс вивіть. Це просто були функції від якої кількості змінних? Від такої, так? Від такої кількості змінних. Функції, що обертаються в нуль на вивіз і, нарешті двійкових векторів задаються як завгодно. Тобто кількість їх, вони приймають два значення, визначаються на множині ось такої потужності, кількість їх. Ну і значить що? Що це не більше ніж І, а І – це два в степені К. Не більше, тому що множина таких функцій міститься в ідеалі І. Тому що потужність цієї множини не більше, ніж потужність ідеалу. Ну і нарешті оборотне. Функції
Сидиться, да? Звідки все покладає. А покладить отут потужні сфери і нулем, так? Ну, тут він і це, чому два степені, так? Два степені повинно бути. Щоб кружина повітря була порожня, необхідно достатньо, щоб ідеал, який породжується функціями нашої системи, мав повну вимірність, два степені, саме таку, як вимірність кільця усіх функцій. Ну, вимірність ідеалу – це його вимірність, як векторного простору. І більш такі, такі от цікаві послідні. Ось це тривожна теорема Гілберта. Пробуді. Ну, точніше, не теорема, пробуді, та оригінальна, а є аналог. А є аналог був. Значить, система рівня має єдиний розв'язок. Має єдиний розв'язок. А1 підтримка АМ. Тоді, чи тоді. Функції. Х1 плюс А1, х1 плюс А1.
Тут є якийсь класичний варіант теореми Гільберта, да? Тільки вона формулюється для поліномів, да? будь-якої степені, над алгебраїчно замкненим полем, над полем комплексних чисел. Да? Якщо є корінь полінома від декількох змінних, якісь, да? А1 на n, поліном, да? будь-якої степені, над алгебраїчно замкненим полем, то цей поліном розкладається от за такою системою полінома, з коефіцієнтами поліномами. З коефіцієнтами. Це класична форма теорема Гільберта. А для Буйова вона доводиться, до речі, дуже складно, в принципі. От, щоб ми зараз за мету поставили довести теорему Гільберта в оригінальній формі, ми б не встигли це зробити. Ні за сьогодні, ні за наступну лекцію. От. А для Буйова дуже швидко це робиться за допомогою от, ну, тих теорем, які сьогодні були доведені. Тобто, якщо у вас є функція, що обертається на булеву функцію, да, у певній точці А1Н, вона як поліном зібалки, да, розкладеться от за такою системою, да, простих полінових. Кожен від однієї з них. Ну, ці факти корисні бувають. Да? Особливо ця теорема про нулі, да? Коли система рівнянь має єдиний розв'язок, да? То ідеал має ось такий вигляд. Це безпосередньо пов'язано з цим твердженням про Бориса Грюбнера, яке я формулював, але не доводив сьогодні. Да? З цього пункту 2 наслідку, да? Буде випливати те, що значить. У випадку, коли система рівнянь лінійних має єдиний розв'язок, можна знайти цей розв'язок, да, обчислюючи базі з Грюбнера, і більш того, будь-який алгоритм знаходження розв'язку буде алгоритмом обчислення базі з Грюбнера. Да. Інших шляхів немає. Да, тоді на сьогодні все, якщо запитань немає. Перехожу. Ух.